Вихідними у Покровській церкві міста вперше відбувся яскравий фестиваль коляди, який символічно завершив цикл новорічних свят. Протоієрей Микола Середич, настоятель Покровської церкви, привітав учасників перед початком програми. Ми підтримуємо наші українські традиції, нашого побожного українського народу, тому що ні в кого немає тих порядок, як дійсно тільки у нашого народу. Ми просили багато, хтось прийшов, хтось не прийшов, але ті, хто прийшли, вам дякуємо за це. Участь у фестивалі взяли хорові колективи з Малого Старосілля, Смілянський козацький гурт «Заграва» та хористи з різних парафій. Колядки виконували акапелла, тобто без музичного супроводу. Захід пройшов в теплій невимушеній атмосфері. Організатори планують зробити цей фестиваль щорічним і з кожним роком планують долучати все більше учасників. Україна завжди співала Богу колядки, завжди, скільки жила. Вона співає зараз. Колядки – це свідчення про те, що живе народ, який вірить у Христа. Ми віримо, що Христос живе, значить, Він дає благодатну силу народові.
І от сьогодні це свідчення і розкрилось перед нами –